Сезон інфекційних захворювань у розпалі. Зазвичай в Україні він починається із жовтня і триває аж до травня. Хворіють як на ГРВІ, так і на грип. Вражають віруси і дітей, і дорослих. Нерідкість госпіталізації через важкий перебіг хвороби. І з кожним роком різноманітність типів вірусів вражає. Як вберегтися від інфекційних хвороб – дивіться далі в сюжеті. Закладеність носа, кашель, лихоманка, ломота та біль у м'язах – це основні симптоми грипу, який частіше за все дає про себе знати в холодну пору року, зазначають лікарі. Цієї зими одночасна циркуляція вірусів грипу та коронавірусу SARS-CoV-2 ще й визначає активність епідемічного процесу. В обласному центрі контролю та профілактики інфекційних хвороб зазначають, зараз на території Дніпропетровщини активно виявляють грип типу А, Б, парагрип, ПЦ, адено та метапневмовіруси. Кількість людей, які звернулися до закладів охорони здоров'я за медичною допомогою, складає понад 10 тисяч випадків. Показник захворюваності в нас нижче епідемічного порогу та нижче показника аналогічного тижня минулого року. Але між тим, до закладів охорони здоров'я у нас було госпіталізовано майже 500 осіб, у тому числі і дітки до 18 років. На жаль, у поточному сезоні, це у січні, у нас вже зареєстровано 2 летальних випадки. Найбільш вразливі, зазначають медики, люди 60+, з хронічними захворюваннями, з професійної групи ризику – лікарі, вчителі, військові, продавці. А також вагітні жінки та діти від 6 місяців. Щеплення, запевняють, найефективніша профілактика. Найкраще починати щеплюватися ще з жовтня, листопада. Тому що людині потрібно щонайменше 2 тижні для того, щоб з'явилися антитіла. Дітей можна вакцинувати 6-місячного віку. Якщо дитина не досягла ще 9 років, то вакцинація проводиться у 2 етапи. Раз і через місяць другий раз. Пані Альона разом зі своєю донечкою 9-річною Камілою вже переконалися у надійності та безпечності вакцинації. Щепляться від грипу всією сім'єю та не хворіють вже другий рік. Декілька років назад ми дуже сильно захворіли на грип. Ми наблюдалися у стаціонарному відділенні. Дуже тяжко проходив грип з високою лихоманкою, з слабкістю, відмова від пиття, їжі. Ми були під інфузіями. І після того, як нас виписали вже з покращенням, ми вирішили для себе таке, прийняли рішення кожного року вакцинуватись від грипу. Аби підтримувати свою імунну систему, спеціалісти радять займатися спортом, позбавитися шкідливих звичок та добре харчуватися. Не забувати включати в свій раціон фрукти та овочі. А наші народні експерти діляться рецептами профілактики та діючими рекомендаціями при перших симптомах. Цибуля перемішується з медом. В одній пропорції, перемелується на м'ясорубці, і це такий полівітамінний препарат. Фітаванну можна зробити. Я покупаю теж, може бути, пакетики ці з фітотравами, і можна зробити дуже добре. Раніше ставили банки, йодні сітки. З медом компрес теж добре, добре допомагає. Ну, а як його робити? Просто медом намазувати, ну, область серця не намазується. І бумагу, пергаменту, потім вже утеплить все. Домашні рецепти лікують не гірше пігулок, є безпечнішими, переконують цілителі. Одні народні лікарські засоби впливають на саме джерело інфекції, бактерію або вірус. Інші допомагають полегшити симптоми захворювання. Надо, от, якщо чуєш, що починаєш там щось там. Немножечко там голова побаливает или немножко нос заложила, то обязательно вот убойную тогда вот 2 ложки на стакан вот заварить хорошо. Травки такие вот, которые именно противовоспалительные. Здесь у меня все один к одному. То есть вот если брать по столовой ложке, это столовая ложка липы, столовая ложка, здесь чебрец, вот тоже такие красивые цветочки получаются, и ромашечка. Даємо настоятися приблизно 10-15 хвилин і п'ємо обов'язково з лимоном. Такі відвари варто комбінувати для кращого результату, зазначає пані Лариса. А когда вот вечером спать ложиться, то лучше заварить, еще добавить вот смородины, вот черной смородины, листики. А теперь малины тоже. Лучше бы малинового варенья. Для чего? Для того, чтобы лечь спать, прогреться, з потоділінням все виходить, от вся хворь виходить. Не чекайте на хвороби, зміцнюйте свій імунітет вже зараз. Бути здоровими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».